мене надійшов лист голови Верховної Ради Володимира Борисовича Гройсмана з аналогічним проханням. І тоді я думаю, що Кабінет міністрів зобов'язаний прийняти відповідне рішення, не дивлячись на те, що нам не вистачає конституційних повноважень не тільки в цьому питанні, але й в інших питаннях. Але давайте урядовою постановою до моменту проведення виборів звернемось до всіх органів державної влади щодо того, щоб заборонити проведення перевірок засобів масової інформації. Я підтримую і вношу це рішення на розгляд Кабінету міністрів України.